Продовжуємо інформаційний ранок п'ятниці 5 жовтня. В ефірі «Поділля Центр», інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні з 9 і до 18 години без світла залишиться 5 вулиць Хмельницького. Електроенергію відключать через ремонт. Про це йдеться в повідомленні на офіційному сайті «Хмельницькобленерго». Світла не буде в будинках на вулиці Верейського та Вербицького 2, на Успенській 4, а також на вулиці Смотрицького. З 11 і до 12 години постачання електроенергії припинять на вулиці Молодіжній 2/3В. У Кам'янці-Подільському розпочався осінній фестиваль повітряних куль, повідомляє організатор фесту Ігор Лобашов. За його словами, у фестивалі візьмуть участь повітроплавці з усієї країни. Польоти за умови сприятливої погоди відбуватимуться вранці та ввечері сьогодні, та в вихідні і триватимуть приблизно годину. Наша знімальна група сьогодні в досвіда виїхала в Кам'янець-Подільський, щоб встигнути на ранкові польоти. Тож від Світлани Поробок ми чекаємо телефонних повідомлень та подробиць у вечірніх випусках новин. 15 малюків народилися впродовж доби в обласному центрі. З них 9 дівчат та 6 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Ольга Нога. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 600 грамів. Найбільша – 4 кілограми 50 грамів. 9 жовтня розпочнеться осінній призов на Хмельниччині. Завершиться він наприкінці грудня. Про це повідомив заступник військового комісара області Володимир Гучок. За його словами, вперше за останні роки половина призовників залишиться служити у військових частинах Хмельницької області. На строкову службу цієї осені призвуть 750 юнаків з Хмельниччини. Це стільки ж, як і навесні цього року, повідомив заступник військового комісара області Володимир Гучок. У зв'язку з тим, що для планомірної та якісної роботи військово-медичних комісій, якісного призовного ресурсу і набирають більшу кількість в Державну прикордонну службу та на Національну гвардію України. Більше буде призвано в тих районах, які в нас великі райони, це Кам'янець-Подільський, Славутський, Шепетівський, Хмельницький міський військовий комісаріат. От такі райони, там більший призовний ресурс і з тих районів буде більше призовників. З 400, які будуть призвані до Збройних сил, 200 залишаються служити на теренах Хмельницької області. Це Кам'янець-Подільський центр підготовки інженерних військ. Нагадаю, президент Петро Порошенко збільшив термін осіннього призову на строкову військову службу з 2 до 3 місяців. За словами Володимира Гучка, жодного із строковиків у зону операцій Об'єднаних сил не відправлятимуть. 15 команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл області системи освіти вчора розпочали дводенну спартакіаду з легкої атлетики. Участь у ній беруть юнаки та дівчата 2002 року народження та молодші від них спортсмени. Про це повідомив головний суддя змагань Микола Балицький. Відбуватимуться змагання на спортивному комплексі «Поділля» в Хмельницькому. Спартакіада продовжиться і сьогодні. На учасників чекають змагання зі спортивної ходьби, біг на 200, 400, 800 та 1500 метрів, біг з бар'єрами, стрибки в довжину та метання диска. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 13:30. Побачимось!